Стрілянина на Дніпропетровщині. Під час переслідування зловмисника, який намагався втекти з-під варти, оперативник застосував вогнепальну зброю і випадково застрелив іншу людину. Подробиці резонансної події з'ясовував Артур Терещенко. Інцидент зі стріляниною стався у Дзержинському районі Кривого Рогу. В одному з будинків під час проведення слідчого експерименту зловмисник відштовхнув конвойного та, вистрибнувши з вікна другого поверху, почав тікати. Пробігши зо два десятки метрів, злодій вскочив у салон перепаркованого таксі. Коли автівка зрушила з місця, один із оперативників почав стріляти. Нас доганяючи підозрюваного, здійснив декілька пострілів з табельної зброї, в результаті чого водій таксі отримав вогнепальні поранення. Власник «Шевроле» дістав кулю в живіт. У вкрай важкому стані чоловіка доправили до реанімації. Та врятувати людині життя медикам не вдалося. Пацієнт помер від великої крововтрати. Чи був загиблий поплічником втікача або став випадковою жертвою злочину? Відповіді на це питання і досі немає. Що стосується статусу вбитого громадянина та його ролі у здійсненні вказаного злочину, то всі ці відповідь на всі ці питання буде надано проведенням досудового розслідування. Окрім убитого таксиста, зазнав травм і сам утікач. Під час стрибка з другого поверху зловмисник зламав обидві ноги. Нині загіпсованого чоловіка, якому інкримінують втечу з-під варти, посилено охороняють. Саму ж стрілянину, що призвела до смерті людини, а також всі події, що її передували, розслідує прокуратура. Будуть встановлені всі обставини вказаного правопорушення і перевірено дотримання працівниками внутрішніх справ, нормативних актів, які передбачають правила конвоювання підозрюваних у кримінальних правопорушеннях. Розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Це в нас перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Санкцією вказаної статті передбачено покарання на строк від 7 до 10 років позбавлення волі. Хто саме із правоохоронців має опинитися на лаві підсудних, обіцяють оприлюднити по завершенню слідства. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.